Слава Україні! Ви на ютуб-каналі Львів Медіа. Ми дякуємо вам за довіру, за те, що ви з нами. Прохання, якщо ви ще не підписані на наш канал, то зробіть це. Поставте лайк цьому відео, покажіть його друзям, адже я з радістю представляю гостя своєї студії сьогодні. Олег Височанський, командир підрозділу 103-ї бригади ТРО. Олега ви можете знати з заголовків новин «Олімпійське диво», «Олімпійське чудо». Адже пан Олег – це той батько, який приїхав підтримати свою доньку, капітанку команди у групових видах з художньої гімнастики Марію Височанську, яка представляла нашу країну на Олімпіаді в Парижі. Пане Олеже, я вас вітаю, дякую, що зайшли і до нас в студію. Доброго дня, вітаю навзаєм. Планували, я так розумію, підтримати доньку, тому що з тих інтерв'ю, що давала ваша донька, для неї було важливо не тільки взяти участь в Олімпійських іграх, але й стати на п'єдесталі. І я так підозрюю, що ви планували оцей процес, якби з фронту попасти на Олімпіаду в Парижі. Ну, я планував. Коли ми робили графіки відпусток, то я запланував собі саме на кінець, на початок серпня відпустку. У нас так обстановка дуже швидко мінялася. Курськ, всім зрозумілий напрямок, і просто я зрозумів, що ті завдання, які ставили моєму підрозділу, я змушений мушу бути з хлопцями, бо завдання були серйозні. Але так як плани всі постійно мінялися, кожен день по 3 рази, і, в принципі, це нормальна обстановка диктувала. І вийшла можливість, що я не був залучений безпосередньо, скажімо так, в першій хвилі, і той тиждень, як вже почалися події, я підійшов до командира, розказав про коротко про свої наміри, бажання. Командиру, звичайно, було видніше. Я ж не маю всієї, не володію інформацією, чи це можливо, чи неможливо, бо якби він відмовив, я б абсолютно його зрозумів, бо реально то тільки все починалося. І він сказав: добре, можливість така є, їдь. Я за 1,5 години буквально такою швидкістю оформив всі документи, це ж виїзд за кордон і все решта по частині. Всі мені допомогли, сприяли. І вже 10 вечора я попутками почав добиратися до Києва. Бо білетів не було, поїзди поїхали. І добрався до самого Парижу. Донька не знала. Вона вас побачила на трибунах вже під час виступу? Чи? Ні, доньці я обіцяв, що як буде можливість, я приїду. Ну, але то війна, то вона десь їй навіть за пару днів сказав: Маруся, мені не виходить, бо я вже знав, які то будуть події. І коли я вже в цей крайній вечір, що ще міг встигати, і можливість була, події так розвивали, що саме, що стосується мене, та можливість була. І я їй нічого не казав, але вже коли я бачу, що я добираюсь, ми долітаємо вже до Парижу, ми вже прилетіли в Париж. І один білет вона купила, кожен олімпійець якось може купити один білет. І вона купила білет мамі. Мама мала летіти сама, і тут ми їй кажемо: Руся, купуй другий білет, там, проси товаришок, щоб взяли на себе, бо тато ще приїхав. І вона вже купила білет, і в той день ми вже її бачили на трибунах. Що ви відчували в цей момент? Ну, гордість. Ви знаєте, саме після навіть виступу ми дуже гарно, наша команда виступала. І я перший раз був на міжнародних змаганнях, оскільки Маруся там мала і чемпіонка Європи неодноразова, і чемпіонат світу, Кубки світу. Я не бачив жодних змагань. Я тільки по можливості був там на чемпіонаті України в Ужгороді, чи десь, коли десь було близенько, я мав можливість, то приїжджав. А це були мої перші змагання, і для Марусі вони були дуже важливі. То була її друга Олімпіада, і в вересні вже буде 22 роки. Тобто це для гімнастики вже, скажімо, художньої гімнастики, це вже такий вік. І то, звичайно, її буде рішення, але напевно, що було як гімнастка, це була її вже крайня Олімпіада. І я дуже хотів її підтримати. І шалена атмосфера відчути в залі. Дуже нашу збірну, у нас гарні, видовищні були наші постановки чи виступи. І це підтримка шалена залу.
сильніше підтримували, напевно, тільки збірну Франції. Ну, це вони були це вдома. очевидно, бо вони в себе вдома. Це був вдома. І ще був дуже гарний в них вдалий день. Вони йшли треті, йшли реально на медалі. І навіть після першого кола фіналу вони йшли другі. Ну, прикра помилка, але це спорт. Але відчувалося, що була хороша атмосфера. Я, напевно, з тим пов'язую, що там були відсутні збірна Росії, збірна Білорусі. Це завжди вони за собою вели ті підсуджування, натягування оцінок, занищення. Особливо в художній гімнастиці. Так, це суб'єктивний вид спорту. От відчувалося, що були справді змагання. Дівчата одні помилялися, другі навпаки себе проявляли. От був такий дух спортивний, олімпійський, він мені дуже також запам'ятався. Ну і французи дуже гарно приймали. І атмосфера була просто чудова. В підсумку наша команда з художньої гімнастики посіла 7-е місце у фіналі багатоборств Олімпіади 2024. Попри те, що дівчата не вийшли на п'єдестал, мені здається, що вони зробили максимум і не помиляється тільки той, хто нічого не робить. І все в них в майбутньому буде як найкраще. Але мені здається, що оцей ваш візит на Олімпіаду, він зробив навіть, по-перше, дуже багато для вас, для вашої сім'ї, але дуже багато і для країни, України. Я в цьому контексті веду, тому що коли вас побачили на трибунах, назвали там «Олімпійське диво», так? І про це писали не тільки українські медіа, про це писали і світові медіа. І оця зв'язка, знаєте, коли завжди там кажуть, що під час Олімпіади війни би мали припинитися, вона вкотре привернула увагу простого європейця до війни в Україні. Ви десь це відчули в такому контексті? Ну, ми спілкувалися на трибунах, там в межах володіння англійською мовою, англійська мова, французькою я не знаю. То люди були подивовані, що наша збірна виступає на такому рівні. Тобто ми йшли треті після кваліфікації, хоча у нас було, як завжди ставиться амбіційні завдання. Але перший крок – це був війти в 8 найсильніших з 14 команд. І реально там були дуже сильні команди, я не буду тут перераховувати. І люди дивувалися і питали, а де вони тренувалися, що у них такий рівень? Кажуть, а де? В Києві. А як же ж ракети? Це так, кажу, таке тренування, відключення світла, нема опалення. Дівчата спускались з бомбосховища зі спортзалу. І їх то дуже, вони не могли повірити, що можна під час війни, наші спортсмени можуть досягати такого високого рівня. Бо реально був рівень високий, виступу, видовищний був виступи. І вони ще раз дивувалися нашим українцям, як нації, як народу, що ми такі сильні і що ми можемо. По суті, спортивна кар'єра вашої доньки – це орієнтовно років 10, якщо я не помиляюся. Чи трошки більше? Вона з 4 років займається художньою гімнастикою. В 14 років її відібрали на перший чемпіонат Європи юніорський. Ну, це вже такі чемпіонати. Так, це ж з 14 років. І це так починається, що в країні війна, це раніше називалося АТО, але всі ми прекрасно розуміємо, що це було. Анексія Криму. І донька починається займатися спортом в умовах, коли в країні складно. І я читала раніше інтерв'ю вашої доньки, що коли ви були на Сході, а я нагадаю, що Олег Височанський кіборг, захисник Донецького аеропорту, ваша дружина оберігала доньку, не казала, де ви, що з вами все добре, що ви там, де не стріляєте. Вже потім, після поранення, донька дізналась правду. Для вас цей період, як ви його опишете? Коли донька робила перші спортивні кроки, і ви один з перших, хто стали на захист країни? Я, скажімо, робив свою не то що роботу, я не міг бути вдома. Це наша родина, мене всі від діда-прадіда приймали участь у визвольних змагань, ще починаючи із Української Галицької армії, УНР, УПА. Тобто в мене в родині дивізія Галичина, мій стрийко був. Тобто ми в родині завжди займали ніколи не займали пасивної, якось то без мене. Ми мусили, хто як не ми, приймати в тому участь. А всім, що стосується спорту, це заслуга моєї дружини. Це дуже важко, це психологічно, це постійні плачі. Навіть не так важко фізично було моїй доньці, вона має Богу дякувати таке генетичне здоров'я від наших і від моєї мами, скажімо так, вона дуже схожа на мою маму.
Але морально, психологічно було важко. Все-таки ще Радянщина не пішла цілком ні з армії, ні зі спорту. Ці підходи, я їх називаю гібійські, вони мають відходити. Тому дуже важко морально-психологічний стан. А це є якраз оце трошечки, що бракує до медалі. Тобто, так, і тренери кваліфіковані, вони вміють, вони знають. Школа є хороша. А от ще має бути школа людяності, школа порядності, школа поваги до людини. Бо тільки, я казав це неодноразово, тільки вільна людина може добитися яких успіхів. Раб, він рабом. Раб мріє про свого раба. Він ніколи не мріє про свою волю. Ви сказали про те, що і в армії в нас ще зараз, на жаль, це є. Воно відходить, я так розумію, проходять молоді командири. Ні, дуже великі зміни. Я маю з чим порівняти. 14-й рік – це пострадянська армія. І зараз це колосальні кроки. Армія – це дуже така структура, що її змінити, вона... Мені просто здається, що армія – це відображення суспільства. Не може бути ідеальна в армії, коли не ідеальна. Так, але суспільство однозначно. Що в армії, що суспільство – це відображення, це навіть мови нема. Тільки так, армія – це ще й консервативна, скажімо, структура. Коли суспільство може швидше мінятися, бо тут нема правил, є закони, але, скажімо, люди вільніші в своїх вчинках, то в армії це все дуже консервативно. І коли тих офіцерів, командирів вчили командири радянські, то вони іншого навчити не могли. Так і в спорті. Якщо тренер його так виховували, він інших методів не знає. Він знає ті методи, якими він добивався успіху, якими йшли. Але життя показує, що такий прогрес іде, що вже воно не працює. Армія не може працювати на страсі. Армія має працювати на повазі. І боєць має виконувати завдання не тому, що він боїться покарання, як це в радянській армії було, а тому, що він вірить своєму командиру, він є мотивований, він довіряє, він знає, що командир не дасть йому злочинного наказу, а ті, що він дає, їх треба виконувати. От на цьому вона має триматися, на довірі, на повазі. Ви кажете, армія наша змінюється, і це великий плюс тому. Але порівняно з 14-м роком і зараз армія нашого противника теж змінюється? Вони крадуть технології, то, що вони вчаться, то є факт, але по великому рахунку їхня структура, вона не міняється. Виконання наказу або покарання? Ті м'ясні штурми, чим то можна пояснити? Я на своїх очах, ми їх перемелювали під Куп'янськом, вони 1,5 місяця лізли в ту Табаївку, це просто долина, де не можна закупатись, де вода. І вони 1,5 місяця по декілька разів на день висаджували десант, палили техніку, ми знищували їх сотнями. І аж десь через 1,5 місяця вони зрозуміли, що зупинись. Але хто міг гнати тих людей? Ми в шоці, я такого не бачив. У нас теж бувають випадки, не буду там обговорювати по фактах, що даються такі накази, які не цілком зрозумілі. Розумієте, що боєць виконує, мусить зрозуміти, для чого він його робить, яка його задача, там закріпитись, чого, що воно дасть в малій, скажімо, не стратегічній, а хоча б в локальній тактичній обстановці. Він має розуміти той наказ. Але коли наказ просто викидує, ти маєш зайняти траншею і перед тим група знищена. Тобто я не сказав би, що вони міняють. Та вони накрали технології з Китаю, від нас, FPV, у них розвивається, розвідники, ракети. Це було, це вони роблять. А щоб вони мінялися ідеологічно, структурно, я би того не сказав. Я, звісно, розумію, що коли ви знаходилися в Донецькому аеропорту, ви тоді думали, як вижити, так? І навряд чи малювали перспективи майбутнього. Ні, вижити ми не думали, як вижити. Це інстинкт самозбереження, він сам працює в людині. Але ми виконували наказ, ми виконували бойові завдання. Моє завдання було коригувати артилерію там, і на перше місце я ставив виконання завдання. Але коли ви повернулися з Донецького аеропорту, ви могли собі уявити, що для вас війна повториться ще раз, що ви ще раз одягнете? Я навіть не сумнівався, що війна повномасштабна буде. Це я всім казав, що це тільки початок. Буде повномасштабна війна. Я навіть як був на реабілітації в Канаді, і там теж мали зустрічі. Я кажу, ми готуємося до повномасштабної війни. І
Там мій брат каже: ну що тут у нас світ так не буде, щоб ракети, бомбардування, літаки. Каже, буде повномасштабна війна з ракетними ударами, з авіаударами, з артилерією, зі всім. І коли вона почалася, і вона пішла, він каже: Олег, ти десь бачив, то я це розумів, що вона буде. І тому я був після поранення, я не прийшов в ВЛК, я був списаний. Через 5 років можна було пройти повторно ВЛК. Я був зі збройних знятий з обліку. Через 5 років я пройшов, правда, обмежено придатний. І в 19-му чи в 20-му став на облік. І війна відбулася, і мені вже нічого не заважало піти зразу в підрозділ. А як для вас почався ранок оцього пекельного лютого? Ранок зі дзвінка Марусі з Києва. По 4-й годині вона дзвонить: тато, у нас тут вибухи, все горить кругом, трясеться. І мене розбудила донька. Нашого у Львові не було, і тоді ми спали, включили вже інтернет, і звідти пішла інформація. Так почала зі дзвінка Марусі. А ви їй казали, що робити? Там може йти в підвал чи щось? Ні, я їй казав зібрати наплечник, забрати документи, забрати цінні речі і їхати на поїзд і до Львова їхати додому. І вона тоді приїхала поїздом, встигла ще? Ну, тоді ми навіть білет ще взяли, там товариш мій взяв навіть білет, бо я не знав там через військову касу. Але потім, як вияснилося, провідники пускали всіх людей без... Тобто білетів не вимагали, що треба надати належне. І вона в обід вже експресом виїхала до Львова. А ви? Коли пішли? Ну, а я в той день у нас було в будинку воїна там зібрання, зібрались хлопці. І на другий день я пішов в воєнкомат. І так ви попали в 103-ю? Так. Ну, я хотів в 103-ю попасти і знав, там командиром 103-ї бригади був призначений в той час Валерій Курко. Він був командиром мого батальйону в 2014 році. Я знав, що він мене візьме. Можна сказати, по блату. Ну, якщо так можна сказати. Було багато людей. Можна сказати по блату, але брали всіх. Тобто бригада була кадрована, там не буду називати, скільки тисяч треба було добрати, тобто добирали без проблем. Зараз, для багатьох лютий став відкриттям 22-го року, що Росія може так повномасштабно напасти, бо всі думали, що це знову війна буде десь там далеко на Донбасі. Але мені здається, що для багатьох і стало неочікувано те, що зараз нам вдається. Попри шалений тиск противника на фронті, який, на жаль, все ще знаходиться на території нашої країни, нам вдалося нашим Збройним силам зайти на територію Російської Федерації, і понад 1000 кілометрів, як сказав головнокомандувач, вже немає російських триколорів. Ви колись могли собі уявити, що таке може? Та я думав, що вони це зроблять ще минулого літа. Не треба було лізти на Запоріжжя, треба було зайти через... Я був впевнений, що я так думав, що це шум біля Запоріжжя, біля того цього, що це робиться інформаційний піна така. А їм вже тоді треба було через Харківську область зайти в Луганську, попри ті їхні лінії оборони, і вони би там посипали з тими військами, що ми мали. Це був би хід. Я не знаю, напевно, союзники не дозволяли. Я ж не знаю всього. І прийшов свій час, і звісно, тільки так. Вони ж собі зосередили, як то нас, знаєте, що моє, то моє, а що твоє, то наше. Як то ми можемо на Росії? То ми бомбимо міста українські, це ми проводимо денаціоналізацію, там, як вони говорять, денацифікацію, а українці не мають права до наших кордонів. Все ми маємо, все ми правильно робимо. Але дивіться, насправді, наскільки велика різниця. Ми вкотре в цьому пересвідчуємося. Тому що навіть якщо подивитися ці кадри з Суджі, наскільки місто, воно не знищене, не розбомблене. Є згоріла техніка, це бойові дії. Наші військові роздають гуманітарну допомогу. А коли вони заходили в українські міста, це було зовсім інакше, на жаль. Я не знаю там, які плани в командування, але я б на своєму місці зайняв би ту невелику 25 кілометрів вздовж кордону і бомбіть тепер свої села. Знищуйте тими кабами, тими ракетами, знищуйте свої села і пояснюйте своїм людям, чому то так. Бо коли ви нищите українські міста і села, це вам не треба пояснювати. Ви всі, ваші люмпіни тішуться тільки тим.
А тепер я хочу побачити, як ви будете тішитися. А як ви бачите, пане Олеже, противник росіянин, він став жорстокішим по відношенню до українців порівняно з 2014 роком? Він і був жорстокий. В нього, я знаю, багато випадків просто. В них же ж нема ні конвенції, ніколи нічого не підписували. Це тварини. Вони себе поводили і в 2014 році, там злочинів військових сотні, якщо не тисячі. І зараз вони нічого не мінялися. Вони як були жорстокими 100 років тому, 200. А хто, як з історії в 1169 році, вони з Київ спалили, Андрій Боголюбський. То всі тоді хронологісти писали, це було гірше татарви. Були вирізані люди, були знищені місто гірше татарського нашестя. І це нічого з ними не змінилося за 1000 років. Це просто ворог, який розуміє тільки силу і смерть. От він вбитий, він принижений, і десь на там пару десятиліть, як після Кримської війни, на 30 років вони десь трошечки затихли. І тільки таким методом маємо такого вічного сусіда. Для вас що буде означати перемога? Для мене перемога – це збереження української державності, вступ в НАТО. Нам обов'язково треба вступити в союз військовий, бо ми просто не закінчуються люди. Не закінчуються люди. І вступ в Євросоюз, і розвиток України як цивілізованої європейської держави, на що ми заслуговуємо. А кордони – питання часу, коли ми відновимо. Пане Олеже, я вам дякую за те, що ви прийшли. Дякую вам за фантастичну доньку. І я думаю, що ще не раз в її честь буде лунати гімн, тому що вона буде стояти не просто на п'єдесталі, а золотою медаллю. І дякую вам за захист. Олег Височанський, командир підрозділу 103-ї бригади ТрО, батько нашої капітанки команди групових вправ з художньої гімнастики Марії Височанської. Друзі, підтримуємо одне одного, підтримуємо наших захисників і наших спортсменів. Попри все, тримаємося і до перемоги. Дякую вам. Вам дякую за запрошення.